Баскетбол, вільна боротьба, волейбол, футбол. Від сьогодні цими видами спорту на новозбудованому майданчику можуть займатися учні навчально-виховного комплексу номер 4. Костянтин Задоянчук вільною боротьбою займається 3 роки. Каже, у своїй скарбниці має не одну золоту медаль у чемпіонатах області. Додає, новий майданчик підходить для заняття вільною боротьбою. Цей майданчик призначений для того, щоб тут можна було боротися, займатися боксом, всім видом спорту, грати в футбол. Владислав Одзим також 3 роки займається вільною боротьбою. На новий майданчик приходитиме, щоб займатися баскетболом, можна футболом. Ну, якщо б мати поставити, то можна і вільною боротьбою. Навчально-виховний комплекс номер 4 – другий за кількістю учнів у Хмельницькому. Тут навчається 1700 школярів, каже директор Андрій Тарабан. Додає, звели спортивний майданчик на території початкової школи. Тут майданчика взагалі не було як такого спортивного. То, звичайно, це досить буде корисно для дітей початкової школи, але ви самі бачите, що майданчик, він такий функціональний, і баскетбольні от щити, і ми будемо також на уроках фізкультури сюди складемо графіку. Це ми плануємо. І будуть також учні старших класів займатися міні-футболом, баскетболом. Андрій Тарабан додає, за 58 років функціонування школи спортивні майданчики не реконструювались більше 30 років. Перший повноцінний урок фізкультури тут відбудеться після осінніх канікул. Андрій Тарабан каже, спортивний майданчик буде для загального доступу. Є певні вимоги, коли можна на ньому займатися. Якщо суха погода, морозостійка і інше, ми будемо дозволяти і з даного мікрорайону людям займатися спортом, приходити сюди. На будівництво спортивного майданчику з міського бюджету надали 1,5 мільйона гривень, каже міський голова Олександр Семчишин. Розміри майданчику – 35 на 18 метрів. Звели об'єкт за 3 місяці. Дуже важлива наявність земельної ділянки, бо бувають випадки, коли треба відводити землю, а це 2 сесії міської ради, і витрачати багато часу на паперову роботу, а не на саму будівельну. Якщо є відведена земельна ділянка, якщо територія для того максимально придатна, тоді будівництво відбувається досить таки швидко. До кінця цього року у Хмельницькому відкриють повноцінне футбольне поле на території Національної академії Держприкордонслужби. Наразі будується спортивний майданчик на території загальноосвітньої школи номер 25. Почали зведення на території школи номер 21. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.